Так, всім привіт. Такий коротенький сюжет. Аварійна ситуація на лінії. Десь дали запасну лінію, бачимо напруга. Ну, не було, так дали людям хоча б щось. Те, що можна, десь там, якщо сталася якась трапилася аварія. І маємо таку напругу 140 вольт, 145, зараз були 120. І так 198, 192 по всіх фазах. І подивимося, як працюють наші апарати. Дивіться, трьохфазний кайзер. Тобто не всі апарати можуть працювати. Запустився. Ну, дуже повільно вентилятор. Запустився. Пробуємо, чи він буде варити. Що може бути, що може трьохфази зробити. Попробуємо просто зараз. Чиркнемо, чи є струм на виході. Показ 94 ампери, там в режимі зварки показує реальний струм, ну там трошки збільшує, але це якби прогнозований струм. Питань немає, при ось такій напрузі на мережі, виключаємо, кайзер працює. Далі йдемо, оце від трьох фаз на 100 підключений апарат, перевіримо через мостик Міткевича. Запустився, лампочка засвітилася. Це я правда дуже любить напругу, але враховуючи те, що там може Міткевича, із трьох фаз побачимо зараз, йому вистачить чи не вистачить. Працює, але дуга така собі, скажем. Більше 100 ампер стоїть. Ну, так, ліпить. Дуга така з перебоями, все, струму немає, набагато слабше за кайзера. Щоб якось взяти тоненьку електрода, щось би приліпили. Зовсім не те. Далі рухаємося. Трьохфазний. Так, це виключити треба, ми забули. Виключити, щоб воно не брало, так людям немає електрики. Ми розумієте, так немає людей напруги, бо ще експериментами псуємо. Так, включаємо трьохфазний плазморіз. Запустився. Ніякі лампочки не світяться. Пілотна дуга. Хоче запалитися і не може. Пробуємо різати метал. Не може. Отвори покривати дуга. Дуга зривається. Ну і він, коли блимує, ми робимо це, я розумію, що сусідам від того не солодко. Кайт не може працювати, хоча й трьохфазний. Трьохфазна Тесла, так даємо. Що, давайте дамо 100 ампер. Ампери ми підкалібрували, більш-менш нормальні. Реально, що світло мерехтить, навіть діодний дуже мерехтить. Ну, воно там. Так, 100 ампер. Пробуємо, що там на якомусь листочкові. Шмаляє, що треба. Прекрасненько. Вентилятор ледве-ледве. Ага, ще якраз сусід однофазним апаратом варить і насміхтить з того світла. Бачимо, ото мерехтіння. Хтось однофазним апаратом ще й варить такий момент. Якраз такий момент, коли мала напруга, ми ніколи не включаємо зварку. Бачимо, ця нижню фазу він садить. Якраз. Бачите, як падає нижня фаза, посідає. Хоча верхня побільшала. Отаке. Тесла працює прекрасненько. Все, ті ампери відчуваються на дозі є, питань немає, прогріває, нагріває, так. Трошки верну, вже бачимо метал прогрітий, все. Ну і що, йдемо ще наш апаратик трьохфазний один, Kind, трьохфазний, включаємо. Світиться лампочка, бачимо жовта, по низькій напрузі, не набагато шумніший цей апарат. Що, стріючка на електрод,
континент. Пробуємо цим. Взагалі, дуга взагалі не в'яжеться. Дуга взагалі не в'яжеться. Тобто, апаратові є різниця. Не беречеться. А ці кайди люблять трошки, щоб було в мережі щось. Хоча вони там перепадні, все не відчувають. А Тесла на всі випадки життя. Отаке на сюжетичок. Ну там, може, напруга десь трошки змінилася. Не суттєво вона змінилася. Трошки бачимо там на цій фазі 170, на тій 180. Середня трошки сильніша. Не хоче, а цей Кайзер на диво варить. Я думаю, тільки одна Тесла буде варити. Кайзер теж також варить. Все, пишіть свої думки. По цьому Кайзеру ми окремо десь знімемо колись. Я декілька разів ти казав, тільки що все, не знаходжу часу. Всім до зустрічі!